Любе, щоб чистати її. Любе, я ж кажу, така. Щоб вона не заповнила мене погано, щоб так і не ходила в туалет. Ні. А, ну, що спокійно, бо є такі люті корови, що навіть не... О, бачите, як пішло. Навіть переповнений газами він. Дивимося, як працює робець моя. Може вона картофель зараз же викидає картоплю. Викидає? А де вона могла її? На поле викидають, вивозять, кому не цей, вивозять цей, так з мішками цей во. Це не кожен рік корчі туди водить. Вона паслася, може картофель наїлася, може чого. Так і не ходила в туалет після того? Ні, над утром пішла, і тепер я її водила по вулиці, то ще раз пішла. А яким? Не таким, ну, середнім. Скорочення є. Ну, навіть не згинається пас. Так, да, давайте лікарство. То ближче сюди. Є цей сир. Отлично, давайте. Перед капельницею зробимо кофеїн. О, Богу, що спокійно, бо є такі люті корови, що навіть не то, що, а навіть не підпускає. Цього я 3 місяці я купила її. Дивлюся, стільки грошей відвалила і зараз... Дайте, будь ласка, мені ту ампулку ще. Ампулу? Ні, оцю. Знаєте так, щоб вона не відступала, щоб мене не притискала. І якщо вдруг що, трошечки притримаєте таку за складочку, таку вверх. Якщо вона вдруг почне фицати чи щось таке. Але зараз попробуємо. Зараз не тримайте, поки я буду вводити, не тримайте. Боже, вона дасться і так нам. Маленька, маленька, стій. Візьміть в мене бутилку і піднімайте її. Будете міняти бутилки, хорошо, прополювати, так. Тільки по кругу так будете. Це Саша переходила. Ні, він чи хай буде там. Да, звідси можна. Ні, опускаємо. Ні, ще рано. Коли дійде до кінця, опускаємо флакон донизу, видергуємо різко цю штучку і проколуємо слідуючий флакон. Тільки в цей флакон проколуємо такого, щоб, поняли? Щоб вже зразу в жидкість пішло воно, не, щоб воздух не схватило. Я зараз, хай йде, я зараз вийму голку і ви... Піднімете вверх систему, щоб стекла вся жидкість. Ні, підніміть, щоб крові не було. От, підніміть. Все, туди пішло. Все, забрав. Пече вже спів. Ліва голодна ямка, оце в місці, от між кістками тут. От. І такими движеннями проти часової стрілки, такими движеннями. О, бачите, як пішло. Навіть переповнений газами він. Стоїть, знаєте, стоїть і гази збираються. Ну, я ж кажу, я тако мняла, ну я не так мняла, то помну. Можна або кулаком тако. Проти часової таку.
10-15 минут, 3 рази в сутки можна. Можна проминати його, можна боятися. Угу. Такі у нас такі колові рухи. Ну, поки що давайте з цього почнемо. Якщо є полин, можете заварити теж полину. Хорошо, теж апетит покраще. Просто залити да. Її. Да, да. Вона пити не буде. Не, не буде. Полину можете залити. Полин. Трохи постимулюємо. Mm. Ось такі діла. Любиш, щоб чесати її? Люблю, я ж кажу, така. Щоб вона не заповнила мене погано, щоб потім ще треба докапати, це щоб не билася. Так, що є вина? Я вам так скажу, що там дзвонити, якщо ніяких вообще змін нема, вообще ніяких, то по-любому треба ще капати. Якщо пішли продвіження, бачите, що вже почала цікавити, щось вже десь жує, якусь трошечки, може румігає, то все, то можна далі на кислоті, на полині, вже на масажах її далі вже витягувати. Без цього.